У ніч проти 16 січня у російському Воронежі лунали гучні вибухи. В мережі опублікували безліч кадрів, на яких можна побачити спалахи в небі. У мережі кремлівські ЗМІ пишуть, що перед цим у місті ввели режим надзвичайного стану. Близько 1:20 місцеві телеграм-канали повідомили, що вибухи чують у мікрорайоні Шилове, центрі міста та іншому районі міста. Також написали про вибух в районі аеропорту, проте пізніше це повідомлення видалили. Всього в місті пролунало не менше 15 вибухів. Місцеві жителі заявляють, що знаходять уламки дронів на вулицях. Декому вибуховою хвилею вибило вікна. У мережі публікують фото пожежі в багатоповерховому будинку. Росіяни кажуть, що це сталося в результаті падіння уламків БПЛА. Пізніше в МНС заявили про загоряння на площі 5 квадратних метрів в багатоквартирному будинку. Про причини, як завжди, не повідомляється. І, як зазвичай, ніхто не постраждав. Телеграм-канал «Шот» пише, що однією з цілей БПЛА міг бути, ймовірно, військовий аеродром «Балтімор». Він знаходиться неподалік від цього будинку. На аеродромі дислокується 47-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк 105-ї змішаної авіаційної дивізії 6-ї армії ВПС і ППО Західного військового округу. Там базуються літаки Су-34. Він використовується ВКС РФ для нанесення авіаударів по території України.